Привіт усім, я Качка, і я хочу розповісти вам, чому хліб для нас шкідливий. Так, хліб створює відчуття ситості, але не забезпечує нас необхідними поживними речовинами для виживання. Маючи повні животи хліба, ми не їмо їжу, яка нам потрібна, і хворіємо. А ще хліб забруднює воду в ставку. На поверхні водоймиш розростаються бридкі бактерії. І нашим друзям-рибам не вистачає кисню, вони гинуть і вода починає смердіти. Решта ж хліба приваблює до ставу щурів і сизих голубів. Щури нападають на наших малят. Ми щури. Від голубів ми можемо заразитися різними пташиними інфекціями і померти. Чирик-чирик. Ех, та що ж ми любимо і що нам корисно їсти? Дрібно нарізаний салат, пташиний корм, горох, кукурудза, овес, різані або тарті овочі, листя кульба, подорожник, конюшина. Дякуємо, ваші пташки. І будь ласка, не годуйте нас хлібом.